Зробити розмитнення старих авто для українців доступнішими. Наболіли для всіх водіїв питання євроблях. Сьогодні обговорювали у Верховній Раді під час години запитань до уряду. Депутати наполягають на врегулюванні цієї проблеми, адже досі ніяк не відслідковується кількість ввезених нерозмитнених автівок. І вимагають від уряду встановлення чіткої державної політики з цього приводу. І ось що відповів на це Володимир Гройсман. Якщо ви делегуєте право уряду врегулювати це питання, я його врегулюю протягом одного місяця. Але якщо мова йде про те, що він має бути врегульований в рамках українського парламенту, то, звісно, тут потрібна позиція про комітету профільного, з яким ви веде, в якому ви ведете дискусії з асоціацією. І якщо ви спостерігали за моєю заявою, я сказав про те, що ви повторили щойно, я за те, щоб всі були в рівних умовах. Які ці умови, давайте разом вирішувати в рамках парламенту. Ми готові долучатись до дискусії, яку ви розвернули на базі свого комітету, і ми готові займати конструктивну позицію.